вечора. В етері телеканалу АТR Прайм. Мене звати Айдер Муждабаєв. І це час, як ви знаєте, коли ми запрошуємо найцікавіших співрозмовників і обговорюємо найцікавіші, найважливіші теми. Ну, тема в нас, в принципі, одна – це повномасштабний етап війни Росії проти України і стан подій у цій війні з різних сторін. Ми обговорюємо з різними людьми. І сьогодні я дуже радий, що вперше у мене в етері людина, яка заслуговує на нашу увагу, бо я зараз поясню чому, але спочатку представлю, це журналіст, публіцист, військовий експерт, тощо Юрій Колесніков. Салям алейкум, Юрій Бей. Я чому сказав, що вам варто довіряти абсолютно, тому що тут багато я чого там дивився в сенсі ваших статей, і просто заголовок статті, яка була написана ще в січні цього року, до вторгнення, яка мала назву «Удар по Україні буде нанесен від Білорусі». Ну, тобто ви абсолютно казали те саме, що я думав, і казав, я, правда, не військовий експерт, мене про це не дуже питали, але ви про це казали просто відверто. І тоді, коли це було не модно, коли в це не вірили, тощо. Чому ви так точно змогли спрогнозувати, на базі чого змогли дати такі точні прогнози, і чому до таких людей, як ви, ну, якщо не дослуховувалося, то недостатньо вас слухали? Прошу. Все набагато простіше. Існує логіка війни. Да? Тобто, якщо розміщуються десь військові частини, то за певний час вони втрачають боєздатність. І якщо знати, що за кілька місяців частина втратить боєздатність, то, відповідно, напад має статися до того. Далі, характер розміщення військових частин, звідки вони виходили. Частини, наприклад, які виходили з Далекого Сходу, якщо подивитися на місця дислокації, де вони були, то стає зрозумілим, що по цим місцям дислокації вони не збиралися повертатися. Тобто їх виводили в один бік. Розумієте? Це не є випадковістю. Далі. Є певна логіка дій, да, логіка подій, скажімо так. Білорусія після історії з Протасевичем, вона остаточно втратила будь-який контроль над своєю зовнішньою політикою. І, на превеликий жаль, значною мірою цьому посприяла Україна. Просто для того, щоб звільнити Протасевича, достатньо було одного телефонного дзвінка. Замість цього з українського боку було влаштовано певний гвалт. І наслідком цього стало те, що і Протасевич став пролукашенківський, да? І Білорусь по факту ми втратили. І Білорусь, відповідно, втратила залишки свого суверенітету. Тобто тепер це проксі-країна, тобто проксі Росії в даному випадку. Да? І білоруську армію треба розглядати як, так само, як проксі-армію Росії. Те, що Білорусія не влізла безпосередньо своїми збройними силами, як нам кажуть, це не зовсім точно. Все ж таки забезпечення прориву нашого кордону, оце забезпечення прориву, яке відбулося, да, для російських частин, це все ж таки зробили білоруські прикордонники. Тобто без цього неможливо це було зробити. Тобто Білорусія взяла участь у війні. Вона на самому початку, 24 лютого, вона все ж таки взяла безпосередню участь у війні на самому старті. І, розумієте, ця логіка, вона мені здавалася абсолютною. Ну як це? Ну як це? Розміщують частини? Для чого? Да? Їх розміщують в бойових порядках, саме в бойових порядках, в штурмових порядках. Для чого? Для навчань? Тоді навчань на чиїй території? Тобто є об'єктивні речі, від яких неможливо ухилитися. От вони є і все. Їх можна приймати і не приймати. Знаєте, як можна сперечатися, людина з вами може сперечатися, що з нею буде, якщо вона там стрибне з висотки, да? Але ви точно знаєте, що вона розіб'ється. І от всі висловлювання українських політиків, які казали, що війни не буде, що йдемо на шашлики. Да? Це було, знаєте, як людина тобі каже, та нормально, чого, без парашута я спригну, все буде хорошо. Ну, спригнув, понравилось?
Я розумію, про що ви кажете, Юрію. Я хочу згадати, що у мене тут десь тиждень тому в цій програмі була Севгіль Мусаєва, редакторка «Української правди», і вона теж, ми з нею цю тему обговорювали, і вона зробила такий висновок, що, якщо коротко сказати, керівництво країни знало про те, що буде вторгнення, у тому числі і з Білорусі, напевно, і з інших там, вони знали, що це буде, але не вірили. Ось такий парадоксальний висновок. Так? Тобто тут правда, вона, здається, полягає не в... А ви мене чуєте? Так, дуже добре чую. Правда, вона полягає в тому, що дійсно інформація була, але чомусь політично не вірили в це. Тобто не вірили в те, що він все ж таки прийме таке рішення, русський фюрер. А чому ви були впевнені, що політично він таке рішення прийме? В нього не лишилося нічого і нікого, хто міг би його прикрити. Тобто, розумієте, під час, коли були створені Мінські угоди, найбільше в Мінських угодах була зацікавлена Білорусія. Саме тому, що це Мінські угоди, розумієте? Ну, так сталося. Якщо ми подивимось, тобто, зрозуміло, з нашого боку, це ми тягнули час, щоб дозабезпечити свою армію, да, тобто потрібна нам була передишка, то все зрозуміло. Але якщо ми говоримо про білоруського фюрера, да, то ми маємо зрозуміти, що після історії з Протасевичем він став ізгоєм. І єдина опора, яка в нього лишилася, що в нього лишилось дві опори по факту, да? Це Китай і Російська Федерація. Але, перепрошую, жодна з цих країн не є союзником України. Скажіть, будь ласка, ось, якщо вже зайшлося про Білорусь, останній тиждень точно, може навіть більше, йдеться про те, що росіяни там розміщують війська, які озброєні ракетами, там літаки, там протиповітряна оборона. Не зрозуміла, правда, кількість російських військ там. І крім того, війська він оголосив, фюрер, маленький фюрер, менший фюрер, скажімо так, оголосив про створення південного угрупування якогось там, типу антиукраїнського, вздовж кордону. І я чув, що там загальна кількість, актуальна кількість Збройних сил Білорусі – це десь там 25 тисяч, а цим угрупуванням вона має стати 80 тисяч. Ось про що нам це свідчить? Тут, напевно, я до вас маю найбільшу довіру. Я таке запитав, я вже став там дипломатом тощо, але все ж таки я вам довіряю більше. Чи повториться напад через Білорусь, і якщо він повториться, чи візьме безпосередню сухопутну, піхотну, танкову участь в цьому нападі війська повністю, або частково там спецназ якийсь там, я не знаю, Лукашенка. І запитання під запитанням, наскільки вони боєздатні, бо нічого не відомо про якийсь останній бій, в якому брали участь білоруські війська. Насправді про бій, в якому брали участь білоруські військові, не війська, відомі. Це було під Запорожжям. Значить, все закінчилось для них погано. Вони в якості бійців ЧВК російської брали участь. Стосовно підготовки до війни. У Білорусі немає вибору. Немає вибору з двох причин. По-перше, абсолютна залежність від Російської Федерації. По-друге, значна частина так званого південного військового округу Білорусі, вона значною мірою розбавлена, причому прямо в підрозділах розбавлена, значит, вот этими бойцами, орлами, которые куролесили под Бучей, под Гостомелем, да, вот они сейчас в составе этих подразделений. Вони мають їх, те, що називається, корсетувати, тобто примушувати до певних дій. Тобто, фактично, це змішані підрозділи російсько-білоруські. Саме не білорусько-російські, а російсько-білоруські. Тобто, це принципова різниця. Далі, чи підуть вони? Значить, чітко треба розуміти, білоруси цього не хочуть.
Але ми говоримо про білоруських військових і говоримо про білоруський народ, да? Тобто про самих білорусів. Але у росіян, які в цих підрозділах, у них вибору немає. Вони по факту військові злочинці. Тобто навіть якщо припустити неможливо, що їх не будуть виловлювати міжнародні організації для притягнення до кримінальної відповідальності, то на них почнуть полювати українці. Тобто варіантів тут не буде після того, що вони натворили на Київщині, на Чернігівщині, на Житомирщині, на Сумщині. Да? Тобто такого ніякої толерантності вже не буде. Ніякої толерантності. Все буде дуже жорстоко і страшно. Що вони про себе не думали, чи якщо вони думають, що вони там далеко десь заникаються в Росію, ні, це вже не пройде. Це вже буде як по відношенню до німецьких нацистів поступали ізраїльтяни. Тобто але Україна більше за Ізраїль. І тому вибору у них немає, вони полізуть. Значить, коли вони полізуть? Розумієте, повна готовність у них наступає 12 числа. Вікно 12 числа цього місяця. Значить, вікно можливостей оптимальне у них виходить 12-22. Потім вже відбувається значне посилення по ленд-лізу українського війська, і ситуація стане не просто поганою, ситуація стане катастрофічною для них. Тобто ситуація буде поганою, але, розумієте, цих військових злочинців Росії все одно треба списати кудись. Угу. Вікно у них можливостей найкраще – це 12-22 цього місяця. Ну, запам'ятаємо ваші слова. Не факт, буде, але буде. Я зрозумів. Юрію, скажіть, а ось білоруси, да? Якщо росіяни злочинці вже, то білоруси ще, ну, персонально принаймні, ну, переважна більшість білоруських там військовослужбовців – ні. Я щось не думаю, що це буде дуже їх заохочувати стати майбутніми мішенями, цілями там помсти української. Як вони, на вашу думку, можуть поводитися? От, ну, припустимо, що їм наказ віддає їхній фюрер там разом з росіянами проти нацизму. І ось вони висуваються там за танками, там з гарматами, пішки там на транспорті. Які варіанти поведінки ви чекаєте від саме білоруських військових? Дивіться, білоруські підрозділи чи російські підрозділи під білоруськими прапорами, це по-перше. Угу. Значить, по-друге, білоруські підрозділи які? Якщо ми говоримо про білоруський ОМОН, да, аналог Росгвардії, да, ага, то я думаю, з цим проблем не буде. Вони полізуть і вони будуть чудити. Якщо ми говоримо про кадрових білоруських військових, то які б вони не були проросійські, їм явно не цікава ця історія. Тому що, як би там не було, повертатися 200-ми жоден військовий не хоче. Якщо він не самогубця, звісно. Да? А все ж таки, давайте будемо щирі, що такої лафи, як 24-27 лютого, да, коли опинилися аж під Києвом, такої лафи вже не буде. Тобто вже такого не буде. Вже буде палати все одразу. І все буде дуже сумно, це не буде весело. Тобто не буде такого, що ми так борзо батальйоном спецназа висадились в Гостомелі і намагаємося удержати аеропорт під посадку 76-ї дивізії ВДВ, да, як планувалось. Тобто, щоб ви зрозуміли, насправді ця війна росіянами була програна, точніше, вщент програна, з 24 по 27 лютого. Тобто, якщо б там були люди адекватні, вони б 27 лютого вже почали сворачувати операцію і виводити нафіг війська. Вони цього не зробили. Ви знаєте, Юрію, я тут сам попрошу вас перейти на трофейну мову, як я називаю, на російську. Бо це важливо почути там. Знаєте чому? Я просто маю інформацію, що там майже відкритий інтернет. Це наше це уявлення, що там вони нічого не знають. Там ні, це все вони это все знают. И мне люди, вот, с которыми я общаюсь, которые там живут, очень мало порядочных людей, но они есть, да, они говорят, что пусть украинские журналисты, военные аналитики, военные, кто угодно, ну, честные люди, пусть говорят, даже вот скрипя сердце, это просто выстрел будет правильный. Говорят на их языке, чтобы им в ухо влетало прям как пуля, да, такая информационная. Так вот,
Значит, я недавно открыл газету, прости меня, Господи, «Комсомольская правда». Но даже когда я работал еще в Москве, в газете другой, там МК, московском «Комсомольце», тоже, прости Господи, сейчас это пропаганда жуткая, да, но даже тогда на фоне вот всего «Комсомольская правда» выглядела, ну, самой фашистской газетой где-то с 2010, наверное, года уже, с войны с грузинской, даже раньше. То есть они были всегда ультрасы, все эти коцы, все эти, ну, вы знаете их по именам, все эти военные фашистские журналисты, пропагандисты. Так вот, мне прислали скриншоты и одного из последних номеров этой «Комсомольской правды», и там прям подробно на разворот мобилизация, вопросы и ответы. И, значит, там пишут, кого будут мобилизовывать в первую очередь, кого во вторую, кого в третью, женщин, мужчин, профессии, возрастной ценз, что это означает, куда прибывать и так далее. Вот насколько вероятно, действительно, ну, сейчас воюют действительно большинство контрактники. Есть там срочники, может, как часть комплектовывали, да, как крейсер «Москва». Вот. Но, вообще-то говоря, там воюет большинство, грубо говоря, наемников. Раз они на чужой земле, значит, не контрактники, а наемники, да? Вот террористы-добровольцы, скажем так. А насколько вы высоко оцените вероятность объявления мобилизации, который морально, судя по этим вот разворотам, которые я видел с первой полосы, все-таки готовит даже вот московское население? Очень высока вероятность, и объясню почему. Значит, первое. У них нет ресурса для продолжения боев даже на тех территориях, которые они уже заняли. То есть, понятное дело, что Украина пойдет в наступление, то есть никакого Минска уже не будет. Значит, и удержать эти территории невозможно. Дальше. Быстро обучить личный состав у них не получится. Не получится по одной простой причине. За время, пока они будут учить личный состав, наша армия довыбивает все, что тут еще может держать оружие против нас. То есть украинская армия все равно довыбивает их. Да, украинская армия тоже несет потери. Для нас эти потери огромные, но это для нас. Потому что это наша оценка жизни наших бойцов. Потому что если сравнивать с потерями российской армии, то станет впечатление, что у нас не такие уже большие потери. Но мы очень ценим своих бойцов. А русские нет, для русских это мясо. Дальше. Кого они будут привлекать? В первую очередь они будут привлекать людей, которые обучены работать с техникой. То есть кого-то надо сажать на танки. Например, человека, который обучался уже на Т-72, на Т-62 надо переучивать, понимаете? Например, в Т-62 есть заряжающий. Это отдельный навык. Это другие прицелы. Это другая динамика машины, да, то есть это другая коробка, это все другое. Это на самом деле другой танк. То есть с Т-55 на Т-62 переучиться можно. А вот, или, понимаете, а вот уже на Т-72 это уже надо отдельно, понимаете? То есть вот так вот. Потому мобилизация у них будет. Теперь дальше, кого еще будут мобилизовать? Как ни странно, вот эта угроза, чтобы взять так называемых либеральных вот этих протестующих красавчиков и кинуть в бой, ну типа для воспитания, да, как штрафбаты, они это сделают. Потому что, во-первых, для них это что? Для них это утилизация протестного электората. Это нормально, да? Дальше. Что еще? Для них вообще сейчас утилизация молодежи на самом деле своей, это утилизация потенциального протестного электората. Ведь по сути, да, вот если мы посмотрим, какое количество людей задействовано в структурах «Газпрома», «Роснефти», да, в структурах добывающих предприятий, то вот, чтобы было понятно, все остальное на самом деле им просто не надо. Просто не надо. То есть остальное может быть утилизировано в Украине. Для них это абсолютно нормальная ситуация. Теперь, вот они все время говорят о том, что они пытаются захватить Украину. Да? При этом они по-тихому отдают Дальний Восток. По-тихому, без нервов. Вот если вы поинтересуетесь, то с удивлением узнаете, что после последних совместных учений Китая с Российской Федерацией Китай не вывел свою технику. То есть они зашли на какие-то базы хранения, понимаете? То есть нравится или нет Российской Федерации, точнее населению Российской Федерации, Дальний Восток они отдают Китаю. Причем без боя. Так может быть это оружие, которое Китай передает России как помощь, так втихаря?
Нет, Т-62 это база хранения Забайкальского, это из Забайкалья все. Это оттуда. Так, точно так же они завозили сюда и Т-64, понимаете? Они же рассчитывали на что? На то, что Т-64 есть, в Украине выпускаются новые модификации, они дадут старые. Проблема в том, что старые Т-64, первые варианты, да, они тоже имеют пушку 115 мм. То есть уже Т-64А имел 125. То есть там же нюансы. Точно Юрий, так же, знаете, как... очень интересно, хочу уточняющие вопросы задавать. Вот почему так много войск, живой силы, танков, всяких там и так далее, именно из региона вокруг Байкала, Забайкалья, Чита и так далее. Но у меня когда-то мой дядька родной служил там какое-то время, там действительно много воинских частей было еще в советские времена, но, видимо, когда китайская угроза считалась очень актуальной, да, но все-таки почему так много этих так называемых боевых бурятов, почему так много представителей Северного Кавказа и почему много техники и людей, если их так можно назвать, именно из этих регионов идет? Ваша оценка? Я думаю, что на самом деле Китайская Народная Республика поставила определенные условия по расчистке территорий. Вот если вы посмотрите, например, как ни странно, вот я сейчас буду говорить про лес, да, но это и про людей. Вот если вы посмотрите на характер лесных пожаров, и если поинтересуетесь местом расположения рудников, то с изумлением обнаружите, что вот эти массовые пожары – это не что иное, как расчистка территории под открытые рудники, открытую добычу полезных ископаемых. То есть вот так вот просто, понимаете? То есть пожары не потому, что не могут, а потому что задача расчистить территорию под рудник. Точно так же с захваченными территориями. Что делать с российским населением? Пусть даже у них схожий разрез глаз с китайцами, да? Вот что с ними делать? Понимаете? В Китае избыток мужского населения. У них объективно не хватает девочек. Эти девочки за северной границей. А что делать с тамошними мальчиками? Это просто. Это просто территория. Это буквально так. Это буквально так. Но, кстати говоря, знаете, это звучит немножко типа как теория заговора. На самом деле я вполне не исключаю такой вариант абсолютно. Да, потому что, например, вот это монгольское население, ведь буряты — это монгольское население, по сути дела, это монгольский народ, да? Он китайцам вообще и у себя-то не нужен, вообще и нигде не нужен. Да. Если бы их спросить желание, им это и Монголия-то не нужна, они бы с удовольствием прибрали бы. Вот, то есть это независимое государство им не нужно, и вокруг Байкала им буряты тоже не нужны, коренное население. Зачем, да? Но я хочу еще один вопрос задать, уже не столько касающийся даже, все понятно. Спасибо за ответ. Почему? Вот и сегодня данные разведки опубликованы были в «Украинской правде» со ссылкой на британскую разведку данные, а просто ужасающая разница в вооружениях нашей армии, да, и российско-террористических войск. Да? Наверное, вы 100% видели, что по артиллерии это 1 к 20, то есть на одну нашу установку артиллерийскую 20 аж кацапских, а по боеприпасам вообще 1 к 40. И, во-первых, соответствует ли это на данный момент действительности или что-то уже изменилось? Насколько изменится это соотношение, когда ленд-лиз, вступит в такую уже, накатанную в стадию такого стабильного полета, да, не взлета, а стабильного полета, да, и как нашим войскам при такой разнице удается наносить такой огромный урон врагу? Да, при этом наши потери действительно значительные, и, видимо, именно поэтому они значительные, да, но, тем не менее, все равно наши больше уничтожают врага. Можно уже отвечать, да? Да. Значит, смотрите, это, знаете, как разговор о том, у кого больше патронов, у снайпера или у автоматчика. У автоматчика больше, но снайпер стреляет точнее. Это к разговору о разнице в орудия, которые мы получаем с Запада и которые есть у русских. Так вот, у русских это, условно говоря, автоматчики. Они даже могут, они стреляют много, они стреляют, у них очень много всего, да, но проблема есть одна. Наши пушки стреляют точнее. То есть, и потому даже смотрите, вот даже такой момент, да, по артиллерии 1 к 20, а по снарядам 1 к 40. То есть все-таки по снарядам-то у них не очень, к тем 1 к 20 пушкам, да, получается, по статистике.
Но идем дальше. Значит, по поводу их действий. Но я могу вам, знаете, я могу вам рассказать, как случилось так, что у нас проблема со снарядами. Я могу вам рассказать то, что вы можете проверить. Это интересно будет вам? Давайте, да. Да. Потому что вот не понимая предыстории дефицита снаряда, не понимаешь ситуацию в ее развитии. Значит, в 2009 году тут я свидетель. Значит, тогда я работал тележурналистом на телеканале К1, и съемки были на Донецком заводе химических изделий. И вот первое, с чего начал главный инженер, я сейчас не вспомню его имени, хотя, может вспомню в процессе разговора. Значит, он мне показал снаряды 152 мм украинские, да, у которых только-только был продлен срок годности. Он говорит, смотри, этим снарядам месяц, их прислали на утилизацию. Значит, в период Гриценко, вот когда мне говорят, что это человек чести, да, что достоинство большого, так вот, в период Гриценко все наиболее новые снаряды были утилизированы на Шосткинском заводе «Импульс» и на Донецком заводе химических изделий. Тут я свидетель, я это снимал. Понимаете? А навіщо, Юрію, це робилося? Розповідаю, навіщо. Значить, дивіться, перше запитання, яке я задав, почекайте, це ж керовані снаряди. Він каже, так. І що ви з ними робите? Він мені показує всю технологію. Він каже, а хочеш я тобі покажу, куди ми діваємо корпуси? Я говорю, хочу. Ми виїжджаємо на площадку, і там просто величезні ангари, просто завалені корпусами снарядів. Оцими сталевими та чугунними. Розумієте, чугунними? Значить, єдина мета цієї утилізації – це компресійні кольця, мідні пояски. А в частині керованих снарядів це ще ця електроніка, яка в ньому. Радянська електроніка, в якому багато, в тому числі і драгметалу. Це єдине, що обліковувалося під час утилізації Донецьким заводом хімічних виробів. Це єдине, що обліковувалося. Коли вони спробували навіть офіційно продати снаряди 152 мм не керовані, здається, в Афганістан, навіть з відома Сполучених Штатів, їх почала рвати контррозвідка. Розумієте? Тобто, Україну, от тоді виникла, і знову ж таки, що мене здивувало, значить, дивіться, які я снаряди бачив під час утилізації. Найстарший снаряд, який я бачив, це був снаряд «Граду», і найстарший снаряд, який я бачив, це 88-й рік, найстарший. Всі інші були 89-й, 90-й, 91-й рік. Я, до речі, бачив снаряди навіть, які виготовлені вже в незалежній Україні, а їх утилізовували. А чому нас стріляли в АТО? На моїй пам'яті стріляли 68-м роком, наприклад. Тому, розумієте, коли закінчиться ця війна, треба буде розбиратися. Наприклад, а кому ми передали свої стратегічні бомбардувальники? Чи не наносилися удари з цих стратегічних бомбардувальників по нам? До речі, а що там за передача під час Юлії Тимошенко була ракет крилатих? І скільки їх було? І куди вони потім полетіли? Це, розумієте, все це треба буде задавати. От звідки виник цей дефіцит? А я вам скажу більше. В Першу Чеченську війну, це теж інформацію можна перевірити, я навіть вам дам борта 2 С-3, які передавали росіянами. Бортові номери 101, 102, 127 – це ті, які знайшли під Шатоєм. Значить, на них навіть ще лишилися 2 полоски – жовта і синя. Так от, ми передавали росіянам під час Першої Чеченської війни гаубиці. У них тоді навіть гаубиць боєздатних вже не було всередині Чеченської війни, розумієте? А скільки ми передали потім? Юрій, я зараз додаткове запитання поставлю. Хочу запитати, а що там за шум, такий фон? Я чую, у вас шум в приміщенні? Я просто не тільки ваш. Я можу трошки зміститися. Я просто зайшов в приміщення, яке мені здавалося не буде наповненим, але тут дуже багато людей чи то хочуть чути, чи то хочуть одночасно поговорити. Я можу просто зміститися. Ну, я не знаю, наскільки це може бути швидко, бо у нас і теж. Це може бути дуже швидко. Ну, не знаю, залишайтеся, як є, поки що. Добре. Я хочу запитати, як і в який термін цю різницю, ну, принципову різницю
можна буде компенсувати за рахунок західного озброєння і боєприпасів. І як це вплине на хід війни? Ну, хоча б там, ну, нас найбільше зараз цікавить, звісно, Северодонецьк, Лисичанськ, і, ну, взагалі там Донбас, Луганська, Донецька область, але і загалом, як це вплине на ситуацію, на розклад сил, скажімо так. Ваш. Радикально вплине, і поясню чому. По-перше, західні зразки стріляють більш влучно. По-друге, на превеликий жаль, з початку АТО, це з 2014 року, Україна так і не спромоглася запустити виробництво власних боєприпасів. Ми зараз не будемо піднімати, хто в цьому винен. Да? Не будемо. Це залишимо для майбутніх розслідувань. Хто в цьому винен, чому ми не побудували навіть патронний завод. Значить, а патронні заводи, які були, чому, наприклад, ми... Якщо не луганські патрони, чому ми решту знищили? Да? Куди вони ділися? Да? Ну, то таке. Не будемо це піднімати питання, це не зараз. Дуже швидко вплине. Дуже швидко. Розумієте, в першу чергу за рахунок влучності. По-друге, за рахунок більш якісної логістики західної. Просто західна логістика більш якісна. Значить, далі, по-третє, за рахунок навчання нашого особового складу. Як би там не було, наш особовий склад навчений краще. Це доведений факт. Розумієте? Далі, наш особовий склад мотивований. Я вам можу сказати, що зараз доводиться іноді зупиняти людей, які готові забрати підрозділи, простим запитанням: шановний, а як ти оформив свої стосунки з цим підрозділом? Та я просто так повою. Ні, шановний, якщо ти просто так повоюєш, то ти цивільна особа, невідомо як опинилась в зоні бойових дій. Значить, тебе, звісно, з задоволенням прийме бойовий підрозділ, але можуть бути поранення. Значить, розумієте? Тобто мотивація нікуди не зникла. Якщо росіяни розраховували на те, що у нас не буде мотивації, цього не сталося. Мотивація є, її багато і вистачає. Далі. Як швидко це буде палато? Ну, фактично, як тільки ми отримаємо зброю, як тільки ми отримаємо достатньо боєприпасів, ми одразу цю ситуацію зламаємо під себе, розумієте? Одразу. Я тоді далі запитаю на цю тему. Яким, на вашу думку, буде розвиток подій навколо Северодонецька, ну, взагалі в Луганській, Донецькій областях? І я тут не про те питаю, тобто я не панікую, там, навіть якщо наші відійдуть, це абсолютно нормально. Ми розуміємо, що це треба налагодити і постачання, і боєприпаси, і все, і збереження життів наших бійців. Це наразі це просто головне, бо армію треба суттєво посилити, про що ви зараз сказали щойно, так? Да? Який ваша аналітика з цього приводу, наприклад, наступний там тиждень-два? І що буде? Що будуть намагатися робити росіяни? Яку тактику, припущення, звісно, це може обрати військове керівництво, якому видніше за нас? Значить, Генеральний штаб діє абсолютно адекватно ситуації, це одразу можна сказати. А вони не просто виснажують Збройні сили Російської Федерації, вони їх буквально роблять все, щоб їх буквально винищували. В першу чергу, щоб винищувати кадрову армію. В цьому плані Генеральний штаб діє абсолютно адекватно. Те, що росіян більше, те, що у них більше засобів ураження, це є проблемою. Але в першу чергу це є проблемою для цивільного населення. З досвіду Абхазії я вам скажу, що, в принципі, якщо найбільші втрати грузинської армії, наприклад, були під час бою, це до 40 вбитих, да, то один обстріл Сухумі забирав до 200 життів. Один нічний обстріл Сухумі. Це за умов, що люди намагалися сховатися в підвалах, але все одно до 200 життів забирав один обстріл. Так само це відбувається і зараз. В першу чергу гинуть цивільні. Чому? Тому що військовий знає про небезпеку. Але проблема в тому, що у росіян немає мети зараз вже, скажімо так, навіть у них вже зараз мета не перемога, розумієте? У них зараз мета максимально знищити населення, тобто зробити Україні максимальні демографічні втрати, максимально знищити інфраструктуру, максимально про перемогу над військом вони зараз вже не говорять. Тобто ви впевнені, Юрію, давайте тут зафіксуємо вашу думку.
Тобто ви впевнені, що отримавши такий досвід зіткнення з українською армією протягом цих вже більше ніж 100 днів, Путін, фюрер, вже там повернувся до реальності і ставить собі більш реалістичне завдання? Да, і робить те, що у них найбільше виходить, тобто знищення населення. Якщо ж поцікавитися, я розумію, ми зараз повернемося до Сєвєродонецька, це я пам'ятаю, але щоб було зрозуміло, найбільші демографічні втрати в Чечні почалися не під час активної фази бойових дій, а коли наступив так званий мир, да, когда они начали заниматься этническими чистками. То есть вот в этом они профессионалы. Они как вояки, я по опыту Кавказа вам скажу, не знаю. Смотря какое подразделение, да? Если в части вырезать мирное население, вот тут они профессионалы. Это они любят, да? Вот обратите внимание, почему они отрывались именно на Буче, на Ирпене, да? Почему они отрывались на Мариуполе? Да потому что это русскоязычные города. Там гарантированно было минимальное сопротивление населения. В Херсоне сопротивление есть, и они стараются население трогать минимально, боятся. А туда, где они заходили, сопротивления не было от населения. Вот тут они начинали вырезать семьи. Они всегда так делают, и другими они никогда не будут. Но по истории своего народа вы же должны знать это. Ну, ми то знаємо, і для мене це не питання. Я просто нас чую багато інших. Вони завжди такі. Они всегда воевали мясом своим солдатским. И они всегда потом забирали за это в случае победы жизни всех, кого смогли достать. Да? Вот ты не сопротивляешься, тебя убьют. Это же ошибочная тенденция, что если не виновен, то не убьют. Да? Вот люди, которые остались под оккупацией, большинство людей, которые были убиты, они же, когда вот открывали двери российским солдатам, они же были абсолютно уверены, что им же ничего за это не будет. Да? Ну, це не знання історії, це небажання бачити реальність просто. Небажання знати історію, так, небажання. Так і я хочу, щоб ви продовжили про актуальну ситуацію. Так, тепер по поводу Сєвєродонецька. Я б не був впевнений, що вони його візьмуть. От не впевнений я, що вони його візьмуть, розумієте? І явно наші не збираються його здавати. Ви знаєте, що наші не об'являли про це, а ви знаєте, що був в Сєвєродонецьку контрудар. Причому такий, знаєте, трошки з лінцою вдарили, але втрати там були шалені. Причому росіяни про це мовчать. Ну, наші мовчать, зрозуміло, на що розповідати подробиці, да? А росіяни мовчать, бо там вони не можуть пояснити цих втрат. Значить, я б не поспішав з тим, що наші видадуть Сєвєродонецьк. Ну, розумієте, давайте так, візьмемо таку історію, як руїни зі змінною геометрією, да, які вони скільки штурмували? 242 дні, я про Донецький аеропорт, да? 242 дня они штурмовали руины с изменяемой геометрией, которые постоянно, да, там, ломались. Из них 40 суток эти руины были, 20 суток, извините, эти руины были в полной изоляции. Они их не взяли. Они их смогли взять уже когда, ну, як здано було Донецький аеропорт, це теж Юрію, я перепрошую, я не стверджував, що ЗСУ здадуть, що командування віддасть такий наказ. Я просто аналізував, коли я сказав, що не треба жодної паніки там і зради, що це війна і тактичні там маневри можуть бути будь-якими взагалі. Важлива стратегія. Яка стратегія українського воєнного керівництва? Дивіться, якщо, ну, знаєте, сослагательне наклонення, якщо би, да? Якщо б населення послухало командування і виїхало з міста, Збройним силам України було б значно легше проводити бій в місті. Оскільки в місті лишилося цивільне населення, то це значно ускладнює українським військам оборону міста. У росіян проблем немає. Вони знищують все. Наявність цивільного населення ускладнює оборону саме українцям. Розумієте, так само, як саме наявність цивільного населення значною мірою ускладнила оборону Маріуполя. Тому що ми-то бережемо своїх людей, а їм-то все одно.
Тепер ситуація складна, але все ж таки контрольована військовим керівництвом України, контрольована Генеральним штабом, контрольована безпосереднім командуванням на місці. Тобто немає сенсу панікувати. Україна все одно переможе. Знаєте, от якщо це неправильно сказати, але у цьому випадку Україна буквально приречена на перемогу. Розумієте? А в чому, який головний фактор того, що ви кажете таке слово «приречена»? Фактор дуже простий. Насправді, причина непереможності, да? Ну це ж не я сказав, це сказав до мене інша людина. Непереможність лежить в тобі, да? А можливість перемоги лежить у супротивнику. Так от, непереможними, власне, нас зробили самі росіяни непереможними. Розумієте, коли в 2014 році замість вирішили саме почати нас вбивати. Розумієте? Рано чи пізно нація або зникає під цими ударами, або набуває такого імунітету, який вже подолати неможливо. Розумієте? Ну, якщо я розумію, Юрій, я хочу повернутися все ж таки до військових питань. Ось така цитата. Сьогодні я просто її побачив. Представник, високопосадовець американський, просто не треба навіть згадувати прізвище, неважливо. Він сказав дослівно, Сполучені Штати передадуть Україні все, що потрібно для перемоги. Що за цими словами стоїть, ну якщо так стисло сказати коротко? Якщо це говорить саме високопосадовець, а не президент, тому що у президента при будь-яких обіцянках є маневр, а у високопосадовця американського, якщо це не президент, маневру немає. Тобто тут цікаво, якщо високопосадовець таке каже, то це вже рішення прийнято тим, що називається глибинний уряд, да? Тобто тими людьми, які, власне, керують безпосередньо країною. Тобто це вже консенсус всередині керівництва країни на всіх рівнях. Бізнесовому, політичному, військовому, на рівні розвідки, силових структур, на всіх рівнях. Це означає, що Україна буквально отримає все, от все, що ми можемо уявити. Тобто, чи дадуть нам американці тактичну зброю, да, для можливості завдання удару по Російській Федерації? Да, нададуть. Чи закриють вони над нами небо? Я вас здивую, вони вимушені були б закрити над нами небо, навіть якщо вони цього не хотіли. І можу пояснити, чому. Тому що, по-перше, розумієте, існує така річ, як осінь, а потім зима. І якщо не закрити над нами небо, то десь наприкінці листопада або на початку грудня Російська Федерація може нанести удари по теплоелектроцентралях. І міста почнуть вимерзати. І це вже не можна буде повісити тільки як відповідальність на росіян. Це вже буде не надати нам прикриття повітряне від засобів ураження. Це вже буде співучасть у злочині. Розумієте, в чому справа? Розумію. Ну, надіюся, що керівництво Сполучених Штатів, інших країн це розуміють і дійсно суттєво посилять нашу повітряну оборону. Але останнє, в нас залишається десь 8 хвилин. Я хочу присвятити їх ситуації на півдні. Багато моїх знайомих, друзів зараз у складі війська саме під Миколаєвом, в Херсонській області, там на півночі Херсонської області. Там багато людей з Криму у складі тих підрозділів тощо. І їхні плани, ну, в принципі, нам, і мені, і вам зрозумілі. Але плани ми плануємо, як ви кажете, а Бог розполагає. Ось ваш сценарій, я навіть про те не питаю, якщо хочете, кажіть що завгодно, що вважаєте за потрібне. Ваш сценарій звільнення півдня України і Кримського півострова, включно з долею так званого Кримського мосту і Чорноморського флота Російської Федерації. У вас там десь 7 хвилин на таку повну відповідь. Можна я скажу, якби я це зробив, так цинічно, да? Хоча я не маю права, скажімо так, давати поради Генеральному штабу.
Але, значить, перше, що треба було б зробити, я думаю, це максимально посилити диверсійну діяльність на території, на окупованих територіях, а саме адресні атаки по підрозділах Російської Федерації. Друге, треба вже переносити бойові дії, подобається це чи ні, хоча б частково на територію Російської Федерації. Яким чином? Ну, в Російській Федерації багато народів прагнуть суверенітету. Далі, тепер сценарій по півдню. По півдню сценарій зрозуміли. Росія видихається, Україна накопичує зброю і далі піде простою методою артударів і наступів вибивати росіян. Далі. Треба підготувати значну кількість підрозділів, які можуть працювати в тилу супротивника. І забезпечити військам підтримку з того боку. Далі, треба максимально наносити удари по тилах противника будь-яким способом, у будь-який спосіб. Значить, як будуть розвиватися події? Та будуть події розвиватися, як має розвиватися війна, розумієте? Будуть наноситися удари з нашого боку, будуть проводитися наступи. Значить, населення, я думаю, навіть якщо хтось там і був ватником, вже вкусили руського міра і більше цього не захочуть. В принципі, підтримка, розумієте, найбільш проукраїнське населення зараз буде на територіях, які були під окупацією, тому що вони цього нажерлися. А найбільший шок у нас буде, коли ми почнемо проводити ексгумацію тіл саме на окупованих територіях, включно з Кримом. От тоді нам навіть Буча буде здаватися з Гостомелем і Бородянкою і прочими місцями. Це буде здаватися щось таке дуже маленьке. Тому що на території Донецької і Луганської області, на території Криму, от там ми побачимо військові злочини, від яких там вже мова йде, мала б йти не про Гаагу, а про Нюрнберг, розумієте? Оце те майбутнє, яке чекає. Ми ж насправді не знаємо ще своїх демографічних втрат. А що буде потім? Потім буде абсолютно, знаєте, не залізний занавіс, а такий загон з колючої проволоки навколо Російської Федерації, з цього загону не будуть випускати нікого. Просто. Це буде резервація, які будуть тримати просто, ну, знаєте, це здичавіле населення. Оце їхнє майбутнє. Я про Крим конкретно ще запитаю. Про Крим. Сценарій повернення Криму. Дуже просто. Спочатку Херсонська область, далі, відповідно, на Перешейок вихід. Перешейок вони спробують замінувати, але на той час це вже не буде мати значення, тому що буде достатньо систем дистанційного розмінування. Кримський міст я би зараз не підривав, хай по ньому втікають. Вони по ньому і втечуть. Власне, це вони за собою самі його підірвуть. І ще, якби останній варіант Путіна – це ядерна зброя, ядерний шантаж, який там вустами багатьох пропагандистів, там і навіть там людей близьких до Путіна, вони все ж таки влаштовують цей шантаж. Наскільки це серйозно? Чи може Путін насправді вдасться до ядерного сценарію? Якщо ви подивитесь на Росію, то це країна, в якій все населення сконцентровано фактично в 15 містах великих. І все виробництво сконцентровано там. І весь інтелектуальний потенціал сконцентрований там. Тобто, що таке 15 міст в умовах сучасної ядерної війни? Це ніщо. У разі нанесення ядерного удару по Україні я чомусь впевнений, що не тому, що нас хтось любить, а просто тому, що немає більше вибору, буде нанесено відповідний удар, відповідне ураження по території Російської Федерації. І я думаю, що росіян про це попередили, і вони це добре розуміють. Дуже цікава була розмова. Я ж казав, що коли ми ще з вами побачилися, що не вистачить все одно 50 хвилин. Тож я надіюся на продовження розмови, бо, знаєте, коли там якісь люди сповнені оптимізму рожеві такі, я б не повірив особисто. Але ви, людина, яка попереджувала про війну, знаєте про її сценарій, ви в курсі озброєнь, в курсі підготування, в курсі всіх подій, і ви дуже тверезо все аналізуєте, за що я вам дуже вдячний.
Це Я був проти Юрій Колесніков. Дуже дякую. А глядачам телеканалу ОТР в окупованому тимчасово Криму, на Херсонщині, і в різних країнах світу, в Україні і взагалі всюди, я хочу дуже подякувати за вашу підтримку. Завдяки вам ми існуємо. Посилюйте вашу підтримку, бо ми, знаєте, ми той авангардний підрозділ, який на медійний, в складі медійного війська українського спрямований на Крим. Саме туди, звідки пішла ця війна, і там вона, за словами Сергія Мусаєва, яку завжди цитую, перепрошую, там вона і має закінчитися. Дивіться, а далі.